Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білош. Новий парламент, новий курс гривні. Що буде з нацвалютою після виборів і як зміняться ціни в магазинах? Приземлились. Боїнг припиняє виробництво літаків 737 МАКС, які вже кілька разів потрапляли в авіакатастрофи. Чи літатимуть небезпечні моделі в Україні? Джонсон до Брекзіту доведе. Новий британський прем'єр обіцяє будь-що вивести країну зі складу ЄС. Як зміняться відносини Лондона і Києва? СБУ спільно із військовою прокуратурою затримала російський танкер «Нейма», який зайшов у порт Ізмаїла. За даними правоохоронців, це судно брало участь у блокуванні українських військових кораблів у Керченській протоці у листопаді 2018 року. Я нагадаю, тоді танкер називався «Ніка Спіріт». Як зазначили в СБУ, судно стане речовим доказом у справі про захоплення наших моряків. Як повідомила подробицями уповноваженої справ людини Людмила Денісова, екіпаж судна не затримували. Усі 10 моряків вже залишили Україну. Офіційна Москва затримання танкера поки що не коментує. Варто нагадати, що інформація, яка з'явилася напередодні про можливе звільнення моряків, досі не отримала підтвердження. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Денісова у середу заявила, що домовленості про звільнення досягнуто. Натомість адвокат Бранців Полозов каже, що йому про це нічого не відомо. За його словами, перемови тривають, але про результат він нічого не знає, а цитату Денісової українські ЗМІ неправильно подали. Лише 0,06% електронних протоколів залишилося порахувати ЦВК. Розстановка сил у п'ятірці лідерів цих позачергових виборів до Верховної Ради не змінилася. І на першому місці – «Слуга народу» – понад 43% голосів. На другому – «Опозиційна платформа «За життя», у неї більш як 13%. Далі йдуть «Батьківщина» та «Європейська солідарність». Обидві набрали більше, ніж 8%. І замикає п'ятірку «Голос», який трохи не дотягує до 6%. Решта партій не долають 5% бар'єра. І поки у ЦВК чекають на останні електронні протоколи, в округах точиться запекла боротьба. Так, четверту добу рахують голоси у містечку Щастя. Вже вкотре ОВК береться за повний перерахунок бюлетенів. Чотири доби у Щасті не можуть визначити переможця парламентських виборів. Окружна комісія і досі не виправила свою помилку і не подала до ЦВК електронний протокол по одній з дільниць. Так, це було 5:00 ранку. Секретар помилився з цифрами. Секретар, ще раз кажу, не помилився з цифрами. Я уточню ваше питання, Людмила. Пані, тому що я 10 раз питав, я заношу до такого-то пункту, на камери це все є, у членів комісії, які сиділи зі за столом, я сидів там і питав, таку-то цифру я заношу до того пункту. Да. І це казали всі члени комісії, тому секретар не помилився. Ми занесли в систему Раду. І система Ради нам виявила помилку. Но справа в тому, що документи в дільниці ми вже забрали, і дільниця, уточений протокол, вже не могла це зробити. Це повинна була вже діла окружна комісія. Тому окружна комісія прийняла рішення про перерахунок, тому що ми не можемо сподіватися виборців. Так от, як правильно трактувати, ніхто цього не знав. У команді кандидата від опозиційної платформи «За життя» Сергія Медведчука припускають, помилка не випадковість, як кажуть у комісії. В цьому часі вже, по-моєму, другий чи третій пересчет. Тобто цифри не сходяться. Цифри не сходяться, тому що, мабуть, вони не можуть зійтись. Сьогодні стоїть питання, чому різне кількість корешків, бюлетеней, кількість голосувавших. Тобто, видно, що спешили. Видно, что подгоняли под нужный результат. Зафиксированы факты. Голосование друг за друга. Переезда людей с одного участка на другой. Выдачу бюллетеней 230 солдатам. И зафиксировано, что им выдавали по два бюллетеня. Все это сегодня создает впечатление того, что эти выборы изначально готовились под конкретного кандидата. Після тривалих дебатів, як виправити помилку чи протокольно, чи перерахуванням кількості підписів і бюлетенів, більшість членів голосують за перерахунок. Адже на цій дільниці було виявлено зайві бюлетені. Надвечір комісія взялася вже втретє рахувати голоси на дільниці. У
цьому окрузі це вже другий перерахунок ВВК. Попереду у членів комісії остання шоста дільниця. Тим часом обидва кандидати, лідери перегонів Сергій Медведчук і Вікторія Гриб, подали позови до суду. Кандидат від опозиційної платформи «За життя» вимагає визнати результати голосування у окрузі недійсними. Оксана Вовк, подробиці, телеканал «Інтер». На Житомирщині також перераховують голоси. У 64-му окрузі між кандидатами загострилася боротьба одразу після голосування і не вщухає досі. Більше у матеріалі. У 64-му окрузі щонайменше 14 протоколів із мокрими печатками підписали невідомі люди. На цьому наполягав висуванець від партії «Слуга народу» В'ячеслав Сігачов, який обирався на Житомирщині. Його основні конкуренти – висуванець від партії ЄС Володимир Арішонков та Сергій Пашинський від Народного фронту. Останній програв із великим відривом, а от конфлікт інтересів між Сігачовим та Арішонковим загострився вже на етапі завершення підрахунку результатів. У зв'язку із цим голоси вирішили перерахувати, після чого один із кандидатів зробив заяву. Я хочу зробити заяву. Я зайняв друге місце. І паралельний підрахунок голосів, які зроблені мною, довів, що з невеликим відривом я відстав. Одразу ж кандидат від провладної партії підписав протокол про визнання результатів. Та от його опонент від «Європейської солідарності» Володимир Арішонков заявив, брудна кампанія проти нього не припинилась. Насправді були непрості вибори. Як завжди, велика напруга, десь збудженість, знервованість. Але вже все завершено. Всі учасники виборчого процесу, в тому числі, хто конкурував між собою, а були дуже серйозні фігури, всі визнали результати. Потиснули один одному руки, підписали всі підсумкові протоколи. Тепер всі документи передані вчасно, без порушень Центральної виборчої комісії. До нас немає ніяких претензій, в тому числі від основних політичних партій. Тому ще раз підкреслюю, якщо якісь аферисти сьогодні намагаються через якісь соціальні мережі спровокувати якісь скандали і так далі, це не пройде. Хоча кандидат наголошує, випередив опонента не набагато, лише на 750 голосів. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер». Виборчий скандал триває і у Покровську, на Донеччині справа дійшла до суду. Подробиці знають мої колеги. З окружної виборчої комісії поспіхом вивезли протоколи. Зробили це не вранці, як планувалося, а о другій ночі. Напруження у Покровську почало наростати після масштабних фальсифікацій на користь чинного мера Руслана Трибушкіна. Натомість, за даними спостерігачів, перемогу в окрузі отримав кандидат від опозиційної платформи «За життя» Андрій Аксьонов. Сьогодні розпочалося засідання Донецького окружного суду у місті Слов'янськ, в якому виборці намагаються добитися перерахунку голосів. Ми проаналізували свідчення ЦВК і ми порівняли ці цифри і побачили розхождення по трьом дільницям. Ми зараз хочемо добитися пересчету голосів, тому що ми вважаємо, що голоси господину Трибушкіну забрані у інших кандидатів. Фальсифікації на виборах у Покровську викликали заворушення. До будівлі окружкому прийшли протестувальники. Тим часом кремезні молодики за участю Руслана Трибушкіна захопили будівлю комісії. Почалися сутички. До Покровська були перекинуті спецпідрозділи МВС. Запекла боротьба за мандат також триває у найбільшому окрузі Чернігівщини. Окружна комісія у Курюківці досі не оголосила результатів волевиявлення. За останніми даними, розрив між лідерами виборчих перегонів менш ніж 1%. Подробиці у нашому сюжеті. Четверту добу тривають справжні баталії довкола підрахунку голосів у місті Корюківка на Чернігівщині. Численні факти порушень та сфальшовані протоколи виявили члени окружної комісії. У 207-му окрузі мешкають 120 тисяч виборців. Із них проголосували 52%. Але зараз членам ОВК доводиться заново перераховувати бюлетені. 122, 123, 124. На голосування пропозиції. За депутатський мандат змагаються 18 кандидатів. Зараз лідирують двоє самовисуванців – Ігор Рибаков та Максим Зуєв. Відрив між головними конкурентами – півсотні голосів. Тому для кандидатів важливий кожен голос. І зараз триває процес повторного перерахунку. Першу комісію ми вже перерахували і виявили, що дільнича виборча комісія чи помилково, чи з умислом. А насправді там було віддано голос за кандидата Рибакова Ігоря Олександровича. Засідання окружної комісії безперервно триває четвертий.
четверту добу. Спостерігачі кажуть, складається враження, що процес підрахунку голосів спеціально затягують. Напередодні, всупереч нормам закону, змінили голову окружної комісії. У нас є ряд нарушень. Ми будемо осуществляти повноцінне обжалування у всіх інстанціях, яких можна, відповідно, є суттєві нарушення, які нами зафіксовані збирательного процесу. Также есть уголовные дела, которые сейчас расследуют, в частности, ГБР относительно действий местной полиции. То есть уже есть определенные факты, которые свидетельствуют о, ну, о вмешательстве, да, так или иначе, или, скажем так, необеспечении порядка, который должен быть. Также было буквально за короткое время заменено не только Вилова, а еще два члена комиссии. То же саме це було зроблено. Засідання заблокували, людей не випускали з приміщення. Підрахунок голосів продовжили лише о 12-й ранку. Була необхідність піднімати всі документи по всіх цих комісіях, по яких є суперечки. Вже прийняті всі уточнені протоколи. І сьогодні виключно здійснюється перерахунок 17 дільниць, які були відправлені на перерахунок у зв'язку з допущеннями в протоколах цими комісіями неточностей. Завтра спливає передбачений законом термін оголошення результатів виборів. Тим часом ситуація у місті напружена. Щоб не допустити порушень, чергують сотні нацгвардійців та поліцейських. Андрій Хоменко, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». На Донеччині група невідомих напала на народного депутата від опозиційної платформи «За життя» Наталію Королевську. Інцидент стався біля Донецького окружного адмінсуду, де розглядають справу про масові фальсифікації результатів парламентських виборів у 52-му окрузі. Подробиці далі. У Донецькому окружному адмінсуді за зверненням представників опозиційної платформи «За життя» розглядають факти порушень виборчого законодавства і масової фальсифікації виборів на 52-му окрузі на користь Євгенія Яковенка. Під будівлею суду група прихильників цього кандидата напала на народного депутата від опозиційної платформи «За життя» Наталію Королевську. Вона приїхала підтримати свого однопартійця Олега Погодіна. Присилають сюди націоналістів, які рвуть тут цілий день під судом, які нападають тут на жінок. Оскорбляли тут женщин, фальсифицировать выборы. Люди Донбасса не заслужили этого. Но здесь можно пройти по улицам и спросить, за кого здесь голосовали. Представники опозиційної платформи «За життя» подали більше 10 звернень до судів за фактами порушень виборчого процесу. Це мінування дільниць, каруселі, сітка для скупки голосів, вкидання бюлетенів і підкуп виборців. У поліцилі вимагають дати законну оцінку цим грубим порушенням з боку дільничних та окружної виборчих комісій. Зараз продовжується судовий процес. Розглянуто вже два наших іска. Іск о підкупі збирателів, іск о фальсифікації і... Суд ушел в нарядчу кімнату. Сейчас рассматривается иск о минировании участков, которое происходило в 52-м округе, потому что мы абсолютно уверены, что это была такая технология. Нагадаємо, згідно з результатами голосування в 52-му окрузі за опозиційну платформу «За життя» проголосували понад 58% виборців. А за даними екзит-полів, з підтримкою 48% беззаперечну перемогу здобув кандидат від цієї ж поліцили Олег Погодін. Опозиційна платформа «За життя» заявила про запобігання спробам фальсифікації у 49-му виборчому окрузі. Кажуть, що члени цієї ОВК під надуманими приводами намагалися перерахувати результати майже на всіх дільницях цього округу. Детальніше розкажуть мої колеги. Під тиском представників опозиційної платформи «За життя» члени 49-ї окружної виборчої комісії визнали свою помилку. Там скасували рішення про перерахунок голосів на більшості дільницях. Як раніше заявляли у поліцилі, в такий спосіб ОВК могли фальсифікувати результати. Сьогодні ж до Центру виборчкому передали уточнені дані вже від 12 ДВК. До електронної системи загалом внесли результати майже 97% протоколів. Кандидат від опозиційної платформи «За життя» Валерій Гнатенко випереджає свого найближчого конкурента на понад 3000 голосів. Я благодарю всіх наблюдателей, всіх представників средств масової інформації, поліцію, всіх представників ОВК і суб'єктів збирательного процесу за той конструктив, який пройшов в ході цієї роботи. Важливо, щоб всі моменти підрахунку голосів ми закінчили як можна швидше і більш якісніше. За партію ж на 49-му окрузі проголосували 30 тисяч виборців. Це майже 51%.
депутатки, які програли на виборах до парламенту, зобов'язані піти у відставку. Про це заявляють в опозиційній платформі «За життя». У політсилі вважають, що міські голови, зокрема і від опозиційного блоку, не мають підтримки серед населення, що підтверджують результати позачергових парламентських виборів. Крім того, виборчу кампанію влаштовано партією мерів в опозиційній платформі «За життя», називають найбруднішою за всю історію незалежної України. Яким буде майбутнє гривні після виборів, уже прогнозують експерти, хоча курс в обмінниках поки що тішить око своєю стабільністю. Деякі аналітики заговорили про девальвацію нацвалюти. Чому? Розбиралася Любов Кукла. Валютні танці починаються. Високі дуже ціни, які не відповідають те, що ми маємо, тримаємо на руки, і те, що ми можемо купити. Ще точніше, тривають. Ну, ми давно вже намагаємось на чомусь економити. Где-то приходиться ужиматися на качестві м'яса. Ціни дійсно гаманці спустошують. Навіть овочі та фрукти коштують непристойно дорого. Ну, буряк у мене по 20 гривень, морковка 25, а що ще й вам? Капуста 15, цибулька 25-30, картошка 20-25. У м'ясному відділі продавців більше, аніж покупців. Ціни вже традиційні – понад 100 гривень за кілограм свинини. Отже, за базовий борщовий набір для однієї сім'ї треба віддати понад півсотні гривень. Мінімум. Втім, що буде з цінами далі і чи не стане борщ для українців делікатесом? Тож чому українцям постійно доводиться рахувати кожну копійку? Тим паче влітку, адже на ринках городина не імпортна, а українська. Полити день у день треба полити, а скільки електрики треба спалити? Це ж теж ніхто не спрашує продавці, що в неї та, не 5 гривень початок, а 10. Чого не спрашують? Тому що вона днями, в неї мотор не виключається. Вона платить за електрику і платить немаленькі гроші. Та це поки що. Далі веселіше. Нова арифметика українців точно здивує. А саме нові тарифи на електроенергію, які позначаться на цінниках на будь-які товари. Зростають ціни на промисловість приблизно на 20%. Ми поки що це не відчуємо протягом перших двох місяців роботи енергоринку, але воно вже закладено де-факто в нові ціни на промислову продукцію, і воно вже закладено, скоріше за все, ми зможемо це відчути приблизно десь через два місяці. Отже, з цінами все зрозуміло. Як то кажуть, вперед і вгору. А що буде з гривнею? В нас є традиційна сезонність, яку ми спостерігаємо вже останні три роки. Гривня посилює свої позиції десь з початку лютого до середини літа, потім з початком осені і до кінця січня гривня слабша. Одразу після парламентських виборів деякі експерти заговорили про ймовірну девальвацію нацвалюти. Мовляв, на це може вплинути і співпраця вже нового уряду з МВФ, і вірогідні політінтриги, а також традиційна інфляція. Але поки що економічних передумов для того, щоб були великі коливання долару, немає, тому що зараз активно, по-перше, зараз четвертий квартал починається, а Україна активно збирає врожай. Врожай починають вивозити за кордон і отримувати валюту. І це означає, що притік валюти в країну буде зараз стабільним. Це раз. По-друге, залишається стабільним гестарбайтери, які нам постійно пересилають гроші. Приблизно в цьому році теж буде 10-11 мільярдів. Тож валютні прогнози поки що такі. І ми, і інші інвестиційні банки, я думаю, вже переглядають курс гривні на кінець року. І ми, наприклад, очікуємо на кінець року курс 27,5. До речі, експерти попереджають і про нову світову фінансову кризу, яка насувається з Китаю. Щоправда, вже після нового року. Любов Кукла та Сергій Килимник. Подробиці – телеканал «Інтер». Готуй сани влітку. Уряд уже розпочав підготовку до осінньо-зимового періоду. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман провів нараду із очільниками Мінрегіону, Мінінфраструктури, Мінфіну, ДСНС і НАК «Нафтогаз». Профільні відомства заявили про готовність забезпечити теплом житлові помешкання та освітні заклади, а також гарантувати налагоджену роботу дорожньої інфраструктури. Питання підготовки – це питання надзвичайної ваги, і треба, щоб всі підрозділи повністю відпрацювали той план, який затверджений, і підготовка була на 100%. Я вважаю, що треба вийти на 1 жовтня з повною готовністю всього комплексу до початку опалювального сезону. І далі тільки звертати увагу на погодні умови.
А в столиці сьогодні обговорили перспективи розвитку аграрної промисловості, зокрема виробництво мінеральних добрив. Також під час зустрічі підприємцям запропонували програму кредитування для закупівлі необхідної продукції. Тож, хто може нею скористатися, подробиці в матеріалі. Що посієш, та й пожнеш. Поки мінагрополітики рахують обсяги цьогорічного врожаю, представники аграрних холдингів та підприємців обговорюють перспективи осені та наступного року. Головне питання робочої наради – виробництво мінеральних добрив. Після кризи 2017-го підприємства почали працювати, але до 100% навантаження ще дуже далеко. У настоящий час у нас із всіх заводів не працює тільки Одеський-Прифортовий завод. И то мы питаем надежды, что предприятие будет запущено. Дефицита удобрений на рынке нет. Українська сировина користується неабияким попитом в аграріїв, але за два останні роки придбали лише трохи більше мільйона тонн добрив. Всю решту, майже 2,5 мільйони, було закуплено імпортного, здебільшого російського. Окрім забезпечення наших сільгоспвиробників якісними мінеральними добрами, виконується ще інша функція – додана вартість при переробці газу у мінеральне добриво, при їх відвантаженні, фасуванні, вона створюється тут, у нас, всередині країни. Окрім того, створюються робочі місця та збільшується власне виробництво, адже згідно зі статистикою, щорічно українські фермери споживають 4 мільйони тонн добрив. На сьогодні в секторі виробництва мінеральних добрив працює близько 20 тисяч людей і ще 80 тисяч людей працює в суміжних галузях. Масштаби виробництва та продаж можуть збільшуватися, переконують експерти. Однак не всі фермери в змозі купувати добрива. Необхідні спеціальні кредитні програми для аграріїв. Якщо подивитися уважно на Латинську Америку, то в цих країнах вже мають аграрії вже отримують по 2 врожаї на рік. І це дозволяє їм отримувати приход грошей, так? Income, так? Cash income. Два рази на рік. Наші аграрії в цій зоні, так само, як і більшість європейців, мають лише один врожай на рік. І тому їм потрібне кредитування, дуже потрібно. Свою кредитну програму презентували представники заводів мінеральних добрив. Її головне завдання – прямий продаж продукції від виробника аграріям, без посередників. Аграрії зможуть отримати ті льготні умови. Это либо прямая скидка, если он уже реализовал урожай, у него есть собственные ресурсы, либо льготный кредит. Так как мы достаточно недавно этот проект запустили, банков-партнеров уже среализованы, заключенные программы всего 3. Планы у нас на ближайшие полгода, чтобы порядка 10 банков, кредитующих агросектор, были в этой программе. Кредитною програмою можуть скористатися як великі, так і малі підприємці. Уже більше 10 сделок фізично реалізовано. Фермерам ця програма подобається, вони її розуміють. Фінансовим організаціям точно так же. Програма діє виключно для закупівлі українських міндобрив, адже після введення антидемпінгового мита на російську продукцію об'єми виробництва вітчизняних заводів значно збільшились. Однак проблему імпорту це не вирішило. Росія надалі обходить санкції. Приміром, возить добрива під виглядом продукції з інших країн. Кількаразове зростання із таких країн, які не являються, ніколи не були експортерами і крупними виробниками азотних добрив. Туреччина, яка не імпортер завжди була, Грузія. І пішло-поїхало. Відбувається просто перепаковка. Перепаковка. Тобто ми бачимо стрімке зростання російського експорту в Грузію, а потім ми бачимо експорт з Грузії в Україну. Причому стаханівськими темпами. Тільки за минулий рік Грузія експортувала начебто свого товару удвічі більше, ніж могла би виробити. Зменшити кількість імпорту можливо через введення спеціальних квот. Дуже акуратно, але ограничить свой рынок. Ограничить рынок путем квотирования. Квотирование не позволит нам идти на всякие манипуляции по подмене товаров, кодов ДНВД и так далее, и так прочее. Подібні обмеження вже діють у Європі та США. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці, телеканал Інтер.
П'ятого президента Петра Порошенка допитали у Державному бюро розслідувань, хоча перед тим голова ДБР Роман Труба повідомив, що той не з'явився на допити, тому його перенесли на 8 серпня. Та невдовзі після цієї заяви Порошенко приїхав до слідчих, пояснивши, що жодного запрошення не отримував. Порошенко, я нагадаю, проходить як свідок в 11 кримінальних провадженнях, і одразу після допиту стався інцидент на вулиці. На капот автомобіля Порошенка стрибнув чоловік. Зав'язалася бійка з охоронцями, невідомий застосував газовий балончик. Після цього втрутилася поліція, яка припинила цю сутичку. Очевидці повідомляють, що нападників було кілька. Утім, силовики нікого не затримали. Сам Порошенко встиг сісти у машину, він не постраждав. В Одесі відбулося чергове судове засідання у справі підозрюваних у терористичних актах 5-річної давнини. Тоді у місті майже щотижня лунали вибухи. Як триває розгляд справи, про це далі. На лаві підсудних четверо жителів Одеси – Олександр Шевцов, Ігор Удовенко, Євген Підмаска та Катерина Фотєва. За даними слідства, вони у 2014-15 роках здійснили низку терактів в Одесі. Вибухівку нібито привезли з Донбасу. Обвинувачуються в тому, що скоїли 14 епізодів вибухів, готували ще до одного вибуху, але були затримані. Завдання було таке, щоб припинити волонтерський рух та створити паніку, дестабілізувати ситуацію. Бомби диверсанти закладали у приміщеннях, де волонтери збирали допомогу українській армії, у магазинах з патріотичною символікою та у штабах політичних партій. Ці об'єкти, до речі, доволі часто розташовувались у житлових будинках. Диво минулося без загиблих. Взорвали они вот этот многоэтажный, девятиэтажный дом, в котором было 269 квартир. То, что никто не пострадал, это просто счастье. Если бы там находился охранник, он бы погиб однозначно. За статями теракт и створення террористичної організації четвірці загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Самі підсудні звинувачення відкидають та скаржаться на судове провадження. Мовляв, уже 4 роки їх тримають у СІЗО, але й досі у справі навіть не оголошено обвинувального акта. Дело сфабриковано, и это все было как по указанию СБУ. Я был против той власти, которая уже ушла. Я не признаю свою вину. Я нигде ни в чем не участвую. Потерпілі своєю чергою теж звинувачують суд у зволіканні, але вважають, що це вигідно підсудним, адже стосовно них діє закон Савченко. Сам суддя спростовує такі припущення і каже, багато разів засідання зривалися через неявку адвокатів. Тому, стрілки ваші, що 4 роки суддя слухає, вмисно тягне, це, вибачте, ну, ви порушуєте елементарні якісь норми такої, ну, знаєте, ну, вивчіть, будьте професійні. Сьогодні суд встиг розглянути лише питання про запобіжний захід підсудним. Їх залишили під вартою ще на 2 місяці, а наступне засідання відбудеться 5 серпня. Планують оголошувати обвинувальний акт. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Небезпечний літак. Боїнг зупинить випуск лайнерів моделі 737 Макс, які потрапляли в авіакатастрофи. Про це повідомляє американська преса. Які з ними проблеми і чи літають ці лайнери в Україні? Дмитро Анопченко розбирався у ситуації. Авторитетна Wall Street Journal дізналася зі своїх джерел. Боїнг призупиняє виробництво моделі, яку до цього вважали найсучаснішою – 737 Макс. Середньомагістральний, суперекономічний, адже використовує менше пального, ніж попередні моделі. Щоб придбати його, авіакомпанії в чергу записувалися. А потім сталися трагедії. У березні цього року розбився Боїнг, що летів з Адіс-Абеби в Найробі. Тоді загинули 157 людей. Ще раніше, в жовтні минулого року, такий самий Боїнг впав у море після того, як вилетів з Джакарти. Загинули всі 189 людей на борту. Експерти кажуть про проблеми із програмним забезпеченням, а це ще можна виправити, і про прорахунки конструкторів. А оце вже набагато серйозніше. Дві катастрофи за півроку достатньо для того, щоб призупинити експлуатацію цієї моделі. Першими заборону ввели європейці, потім до них приєдналися американці. Літаки 737 Макс зараз простоюють в аеропортах. Авіакомпанії несуть мільйонні збитки. Збитки самого Боїнга близько 5 мільярдів. І ось він, закономірний результат.
Якщо заборону на польоти 737 Макс не знімуть, а схоже цього не буде, виробництво зупинять, пише сьогодні The Wall Street Journal. І пояснює, у планах Боїнга було випускати 6 десятків нових лайнерів цієї моделі щороку, але авіакомпанії почали масово відмовлятися від контрактів. І щоб не ризикувати, просто скасовують рейси, які мав виконувати Макс. У Штатах одна тільки United Airlines, а вона хвалилася закупками Максів, скасувала 1300 рейсів у липні, близько 2000 у серпні, майже 3000 в осінні місяці. Впевнений, вас цікавить, чи літають 737 Макс в Україну. У Державіослужбі нам сьогодні повідомили, що їхня заборона, яку вони запровадили ще у березні цього року, і досі є чинною. Тобто жоден літак цієї моделі з пасажирами на борту не може піднятися в українське небо. А серед авіакомпаній, які літали в Україну і мали такі літаки, і Turkish Airlines, і Fly Dubai, і польський лот, і навіть МАУ мала отримати цей літак ще у квітні, потім ще два. Буквально щойно прес-служба авіакомпанії мені повідомила, що жодного літака цієї моделі в їхньому флоті немає. Тож небезпеки для нас із вами немає. А Боїнгу доведеться що змінювати. І кардинально. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Візит українського президента до Сполучених Штатів обговорили Володимир Зеленський і Дональд Трамп. Поспілкувалися телефоном, це вже їхня друга розмова. Очільник США, зокрема, привітав Зеленського із успішним проведенням виборів, наголосив, що Вашингтон і надалі підтримуватиме Україну, і додав, що чекає від Києва реформ і завершення розслідування корупційних справ. Щодня в Україні помирають 9 людей, які не дочекалися трансплантації. У черзі на закордонне лікування в МОЗі вже більш як 200 пацієнтів. Це коштуватиме державі мільйони доларів. Чому в Україні, попри обіцянки Міністерства охорони здоров'я, це досі неможливо? Дивіться в сюжеті Лариси Зубенко. Алла та Віта серед тих, хто чекає відповіді від МОЗу щодо закордонної трансплантації. Їхньому батькові Віктору у квітні поставили діагноз – рак крові. Потрібна пересадка кісткового мозку вартістю 100 тисяч доларів. Родина таких грошей не має. Сьогодні чоловік проходить вже другий курс хіміотерапії. У Мінздраві документи Віктора спочатку начебто втратили. Пізніше стало відомо, пацієнти, які подали заявки після 2 липня, отримають кошти на лікування лише у 2020 році. Про це міністерство повідомило у своєму дописі на Фейсбуці. Два тижні ми дзвонимо до канцелярії, трубки вони там не беруть, є номер секретаря комісії, секретар комісії виходить на зв'язок, але документи два тижні до неї дійти не можуть. Тобто це якби затягування часу. І ще 234 таких, як Віктор, стоять в черзі на пересадку того чи іншого органу. І це лише ті, хто офіційно попросив допомоги у держави. Для прикладу, у сусідніх Молдові та Білорусі трупну трансплантацію проводять давно. Туди й направляють українців. Та сподіватися на пересадку органів за кордоном ризиковано. Кілька місяців тому в Індії, де раніше трансплантували серце наші малечі, через зміну законодавства більше 10 дітей не отримають допомогу. В Україні ж відновити трансплантологію обіцяли ще у 2017-му. Цьогоріч у МОЗі на розвиток трансплантації в Україні виділили 112 мільйонів гривень. І вже було 40 лікарів, які навчені, мають сертифікати і можуть вже працювати на рівні лікарень. Вже є 4 лікарні, які визначені, які будуть надавати послуги саме трансплантації. І крок за кроком, це є досить складний процес. Ми працюємо, щоб до кінця року система спрацювала, і ми зможемо вже від наступного року надавати ті послуги. Та на що витратили гроші? У громадській організації «Національний рух за трансплантації» стверджують, необхідну для операції апаратуру досі не закупили. У 2017 році, в кінці року, восени, Уляна Супрун обіцяла, що ось з 2018 року в Україні почнуться пересадки, як вона заявила, від нерідних трупів, якщо правильно говорити, від трупних донорів. Ну, але вже це таке. А пройшов 2018 рік, зараз уже 2019 рік, в Україні пересадки від трупних донорів не роблять, і ми продовжуємо відправляти людей за кордон. Так само в Україні не роблять пацієнтам, дорослим, пересадки кісткового мозку. Ми також цих людей відправляємо за кордон. І реєстрів досі немає. Вони десь там тестуються. Із січня в Україні почав діяти новий закон про трансплантацію. І якщо раніше такі операції були поза законом, тепер для того, аби врятувати тисячі життів, треба лише правильно спрямувати державні гроші. Лариса Зубенко та Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер».
В Ужгороді на допомогу вже не чекають. Самотужки роблять все можливе, щоб мрія стала реальністю. І з 11-го року вирішили збудувати спортивний реабілітаційний центр, але зараз будівництво може зупинитись. Чому, розкажуть наші кореспонденти. Кілька років тому ця стара котельня була справжнім сміттєзвалищем. От і виникла в Сашка ідея облаштувати на її місці реабілітаційний центр. Адже приміщення для занять спортом людей з обмеженими можливостями в Ужгороді немає. Мені допомог невідомий архітектор намалювати цю, що я хочу. Це був два лісточка. Я зібрав команду, я теж не чекав. Близько 15 чоловік команда була. Кілька років знадобилося Олександру, щоб зацікавити місцеву владу. Разом з однодумцями та спонсорами виготовив проектно-кошторисну документацію. Проект підтримав Держфонд регіонального розвитку. У 2016-му тут урочисто заклали капсулу часу. Пообіцяю, в 2019 році, 19 червня ми вдовжили цей центр відкриття. А тепер ми бачите 2019 рік, це липень, а нема відкриття. Уже вдалося частково звести стіни, перекрити дах та провести комунікації. За проектом – будівля двоповерхова. На 6 залів для пінг-понгу, паверліфтингу, фехтування. Будуть і масажні кабінети. Все для реабілітації інвалідів. А ще на території планують звести хостел. Люди, які будуть тут селитися, вони будуть селитися на безкоштовній основі. Заходилось приміщення у нас, яке розібрало, але, як ви бачите, на сьогоднішній день, як розібрало, так нічого не робиться у нас. Нині на рахунках реабілітаційного центру 3 мільйони. Гроші надав Фонд регіонального розвитку. 10% – місцевий бюджет, 500 тисяч – дала область. Проте більша частина робіт та затрат ще попереду. Для завершення проекту необхідно ще понад 50 мільйонів гривень. Тим часом потреба в такому реабілітаційному закладі зростає. Адже допомоги потребують ще й учасники АТО. В державі ще немає таких реабілітаційних центрів. Є ініціативи в різних областях, де люди-ветерани згуртувалися. Олександр не здається, регулярно звертається до чиновників, пише політикам, підприємцям. Хлопець вірить, що тут, у реабілітаційному центрі для інвалідів, невдовзі переріжуть червону стрічку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Масштабні перестановки у британському уряді. Лише 3 із 10 ключових міністрів вдалося утриматися на своїх посадах. Кого запросив до Кабміну новий прем'єр Борис Джонсон? І як тепер можуть змінитися відносини Лондона і Києва? Розповість Світлана Чернецька. Так закінчився перший робочий день нового прем'єра Великої Британії. Кілька сотень людей організували протест під стінами Даунінг-стрит 10. Борис Джонсон завжди був неоднозначною фігурою. Ці мітингувальники вважають його негідним високої посади. За нього проголосували лише 100 тисяч людей. 70% із них – білі чоловіки віком за 65 років. Вони не представляють нас, вони не представляють мене чи мою дочку, вони не представляють цю країну. Джонсон тут лише для піару, це смішно. Я почуваюся, наче в епізоді «Чорного дзеркала». Втім, до критики Джонсону не звикати. І незважаючи ні на що, він уже з самого ранку весь в роботі. Сьогодні перше засідання нового уряду. Усі ці люди лише учора отримали нові посади у високих кабінетах. Доброго ранку усім. Чудово бачити цю нову команду, яка відображає глибину та ширину талантів нашої надзвичайної партії. І, як відомо, перед нами стоїть важливе завдання у ключовий момент історії нашої країни. Ми цілком поділяємо ідею виходу з Європейського Союзу 31 жовтня або навіть і раніше, без жодних «але». Серед присутніх є і зовсім несподівані обличчя. Приміром, представником прем'єра в парламенті став Джейкоб Ріс-Мог. Саме він потопив попередню очільницю уряду, постійно критикував її та ініціював вотум недовіри. Очевидно, Джонсон вирішив тримати його поближче. Повернувся в уряд Гевін Вільямсон. Він був зі скандалом звільнений з посади міністра оборони за витік секретної інформації. А загалом усіх міністрів об'єднує одне – вони затяті прихильники виходу з ЄС.
Найцікавіше призначення для Києва – очільник закордонного відомства. Ним став екс-міністр Брекзиту Домінік Рааб. У нього великий досвід дипломатичної роботи, зокрема, у якості представника Британії в Гаазькому трибуналі. А 7 років тому саме він ініціював ухвалення британського списку Магніцького. Це перелік російських чиновників, яким забороняли в'їзд в Британію. І найімовірніше, позиція Рааба щодо Росії залишиться незмінною. Statement the Prime Minister. Після засідання уряду Джонсон одразу вирушив у парламент, аби вперше звернутися до депутатів уже як прем'єр-міністр. Наша місія – здійснити Брекзит 31 жовтня задля об'єднання та підживлення нашої великої країни, щоби зробити Британію найкращим місцем на землі. Депутатам Джонсон обіцяє не менше, ніж початок золотої ери Україні, але після Брекзиту. Змінити міграційну систему, збільшити фінансування шкіл та побудувати найбагатшу економіку в Британії. Дуже оптимістичні і дуже амбітні обіцянки від нового прем'єра. Утім, опозиція сприйняла їх зі значним скептицизмом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Європа потерпає від спеки. Температурні рекорди фіксують у Німеччині, Франції, Бельгії та Великій Британії. Як боротися зі спекою, пропонують європейські політики. Знає Тетяна Логунова. Є рекорд. Німецькі метеорологи офіційно зафіксували найвищу температуру за всю історію спостережень. У місті Гайленкірхен сьогодні 40,5 градусів за Цельсієм. Це абсолютний температурний рекорд за останні 150 років. Земля Північний Рейн-Вестфалія, де розташований Гайленкірхен, наразі найспекотніша точка Німеччини. Нарешті території країни трохи прохолодніше, всього за 35 градусів. Нижче 30 тільки на узбережжі Балтійського моря та високо в горах. Мешканці великих міст рятуються від спеки у воді, басейнах, ставках і озерах. Сьогодні у мене вихідний, тому я проводжу день у басейні. Вдома краще не залишатися. Живу на останньому поверсі, там ще спекотніше. З вихідними щастить не усім. Німецькі будівельники, наприклад, увесь день працюють просто неба. За день випиваємо 4-5 літрів води. Ну а що робити? Об'єкт потрібно здати вчасно. Дозволити німцям у таку спеку брати вільні дні або працювати з дому вже пропонують представники партії «Зелених». Їхня ідея, без сумніву, сподобається і французам. Там теж аномально гаряче, на термометрах під 40. Від високих температур потерпають не тільки люди, а й історичні пам'ятки. Архітектори, які реставрують собор Паризької Богоматері, побоюються, що через спеку може обвалитися стеля. Кам'яна кладка і досі просякнута водою. Я боюся, що через спеку у процесі висихання кладка або шви втратять свої структурні якості і склепіння обвалиться. Так само спекотно в Іспанії, Італії, Бельгії та Великій Британії. А в деяких комунах Нідерландів від спеки вже почали рятувати дороги. Їх поливають солоною водою. Вона охолоджує асфальт і запобігає утворенню тріщин. Тетяна Лунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чи легко у таку спеку переплисти Ла-Манш, яке застосування бойовій техніці знайшли в Йорданії, та чи перезнімуть останній сезон «Гри престолів»? Про це та не тільки у нашому огляді. У пору через активність вулкана Убінос терміново евакуюють людей із прилеглих районів. Загалом це може торкнутися майже 30 тисяч людей. Вулкан прокинувся кілька днів тому, почав викидати попіл та розпечене каміння на висоту 1,5 кілометра. Викиди зафіксували навіть у сусідній Болівії. За словами експертів, нинішнє виверження Убіноса може тривати від кількох місяців до року. Надзвичайний стан у небезпечних районах влада запровадила на 2 місяці. Французький винахідник і спортсмен Френкі Запата не зміг перетнути протоку Ла-Манш на реактивному флайборді. Відчайдух стартував з пляжу Сен-Гате у департаменті Па-де-Кале та мав приземлитися у бухті Святої Маргарити поблизу британського порту Дувр. На все це, за його підрахунками, мало піти 20 хвилин. Однак на півдороги, коли за планом він мав дозаправитися на судні, спортсмен не втримався та впав у воду. Минулося без травм, його швидко дістали з води, однак ця невдача неабияк засмутила Френкі. Чи збирається він повторити спробу, невідомо.
Міжнародний чемпіонат скайсерфінгу стартував на Канарських островах. Учасники катаються на дошці для серфінгу, тримаючись за повітряних зміїв. І при цьому намагаються виконати якомога складніші стрибки. У висоту злітають на 15 метрів. Деякі прикріплюють дошку до ніг. Це називається кайтбордингом. Катання без кріплення – кайтсерфінгом. Це досить небезпечний вид спорту. Важливо враховувати силу і напрям вітру, а також розмір повітряного змія. Танки, літаки і гелікоптери під водою. Такий незвичний музей бойової техніки відкрили у Йорданії. Розташували експозицію в Аккапській затоці. Це популярна місцина серед дайверів. На глибину 28 метрів занурили 19 одиниць військової техніки, яка вже не придатна для використання. Організатори сподіваються, що коли бойове устаткування обросте коралами, це приваблюватиме іще більше туристів. У місті Адершпах на півночі Чехії відбувся фестиваль слеклайну – ходіння стропою. У заході взяли участь близько 200 людей із понад 40 країн. Ширина стрічки, якою треба пройти над прірвою, від 1,5 до 5 сантиметрів. Серед учасників були новачки й досвідчені професіонали. Вони продемонстрували свою майстерність, пройшовши стропою поміж двома високими скелями. Творці «Гри престолів» відреагували на петицію щодо перезйомки фінального сезону. Фани фентезійної саги нарікали на нелогічну поведінку персонажів останньої частини та велику кількість кіноляпів. Їхня петиція ще до закінчення серіалу зібрала понад 1 мільйон підписів. Однак в керівництві каналу HBO заявили, що вбачають у цьому лише великий інтерес та пристрасть до їхнього продукту, але не сприймають петицію серйозно. Мовляв, у кожного свої уявлення, як має закінчитися епопея. Тож перезйомки з компетентнішими сценаристами, як того вимагають фанати, не буде. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.